Я, я не знаю, чесно. Я скільки разів пробував якось оприділити стиль, в якому ми граємо, працюємо. Що люди кажуть? Люди кажуть, що класна музика, їм подобається, заходить, а з критиками ми якось ще не Не, ну спілкувалися. я честно предметно. скажу, что твоя музыка, вот она такая, ну, она энергичная. Она не про валяние где-то на диване, она и где-то это и вообще марши военные, которые ты для военных пишешь, да? Вона в дечому радикальна, вона в дечому от така от прямолінійна. Вона говорить правду. Це музика для людей, які готові слухати правду. Це музика для людей, які приймають реальність. А было такое, что люди никогда тебя не слышали? Не были ни в волонтерах, там, ни в армии не служили, не воевали тем более. А вот они слушают, или, допустим, девочки, да? Вот, ну, не все же девчонки пошли там медицинскими сестрами на фронт, там, или в госпиталь, или даже волонтеры. И вдруг они слушают группу «Широкие ланы», видят такого высокого красавца, который поет патриотические песни, и говорят: вот я полюбила Украину, просто я поняла, что я ничего не понимала, а теперь вот я вот патриоткой стала. А з дівчатами такого не було. А з хлопцями було. Я нещодавно на Сході зустрівся зі своїми, можна сказати, першими слухачами, які ще 10 років тому починали слухати «Широкий лан». І тоді вони десь надихалися нашими піснями. Вони, і, власне, наші пісні, наша позиція, вона допомогла їм зробити вибір в 2014 році. Піти воювати чи не піти воювати. Бо ще до війни ми співали про визвольну боротьбу, ми співали про героїв, ми оспівували Україну. Тобто ще до того, як це стало мейнстрімом, Ну, да. ми почали про це співати. І в останній поїздці на Схід по Донеччині ми мали можливість зустрітися. Це була дуже неочікувана зустріч. Це було в Авдіївці. Це була неочікувана зустріч. І двоє хлопців мені кажуть: а ти пам'ятаєш, ми були на твоєму там чи не першому концерті у Львові? Ну, звісно, ти не пам'ятаєш. Я, звісно ж, не пам'ятаю. Себе сам не пам'ятаєш. Але хлопці розповідають про це, і вони дякують за концерт, і говорять, що тодішня музика, тодішня наша позиція допомогла їм сформуватися як особистостям. І це дуже круто. Навіть отакі, скажімо, ну, двоє людей – це багато чи мало. Це питання філософське. Я вважаю, що наша робота пророблена не марно, якщо ці двоє зробили правильний вибір, а я думаю, вважаю, що вони правильний вибір Это тебе зробили. сказали, просто встретились, да? Це є підтвердження для мене особисто, що моя робота є не марною. Хай навіть, якщо моя робота заключалася в тому, аби оці двоє хлопців зробили свій вибір правильний, це правильний крок мій. Скажи Я мне, пішов в правильному напрямку. то, чем вы занимаетесь, это вообще не попса, совсем не попса. Она и не была попсой, она и сейчас не попса. То есть это не миллионы, так сказать, на радио все это слушают постоянно. Вас берут в ротации радио, и в каких? З центральних ФМ-ок це тільки Армія ФМ і деякі регіональні ФМ-ки нас крутять. Інтернет-радіо, рок-радіо херсонське, вони постійно нас крутять. А так, власне, не попса комерційно є нецікавою. Я ще раз кажу, ми співаємо, ми говоримо правду. Ми співаємо для людей, які готові слухати А не правду. было желания? Я понимаю, что, слушай, если бы ты хотел дешевой славы, ты бы просто занимался другим. И тут вопросов у меня нет. Вопрос такой: а не хотел бы ты с своей группой, с какой-нибудь песней, специально написанной, попасть на Евровидение? Вот там же рок-группа итальянская же победила. Это что же рок, да? Ну, своеобразный, но рок. Ну, мені, скажімо, Євробачення і рок-музика, мені заходить формат гурту Лорді.
Мгм. Якщо ти А, это пам'ятаєш. финская группа такая, Фіні, вроде как пам'ятаєш. фриковая такая группа, да. От. Але завдяки цій фріковості вони взяли перше місце. Они Вони- металлисты, по-моему, да? Не, они хард-рок, не помню уже. В них була шикарна пісня «Hard Rock Hallelujah». А, точно. Да, слушай, ну так вот, есть же шанс у таких групп иногда. Є, звичайно. Ну, до цього питання треба підходити комплексно. Не тільки там з піснею, а вже з готовим шоу. Тобто треба показати шоу. Звичайно, що бажання є. Я навіть минулого року чи позаминулого я відправляв заявку на Євробачення, спілкувався з музичним продюсером Євробачення. От, але тоді пісня, яку я запропонував від себе, вона музичному продюсеру вона не зайшла. Ну і я оцю ідею якби... С точки зору музики чи слів? З точки зору музики. М. З точки зору, ну, до слів ми не добралися. От. До слів не добралися. Просто зійшлися на тому, що ця музика вона може не зайти. Зараз ми, до речі, випустили новий альбом «Мантра». І він має в собі багато таких етнофолкових мотивів. От. Разом з А лирика Ракешником есть? дуже мало. Надо поднажать на лирику. Дуже мало. Одна пісня, яка може, скажімо, зайти в радійний формат, М. це пісня про Дудара. От, цю пісню написав Гліб Бабіч. Ой, Глеба вот, прекрасно помню, и еще буду звать себе в студию. Да, он вообще, конечно, гениальный человек. Він написав цю пісню і запропонував нам на виконання. Я спочатку так сумніваючись взяв її в роботу, і зараз я цю пісню обкатую на акустичних концертах. От я дивлюся на реакцію публіки. І я розумію, що конкретно оця пісня, вона вибивається з характеру широкого лану, вона вибивається з нашого амплуа, але це та пісня, яка заходить мені насамперед, як пісня. Ця пісня заходить глядачам, слухачам, і ця пісня може зайти на радіо. Дашь послухати? Коли ми її запишемо, звісно, дам. Але поки вона в такому живому форматі, вона не записана. Вона... Ти на гітарі исполняєш? Да? Так. Гітара і спів. І я при цьому примушую людей співати. От, в людей не залишається вибору. Ты знаешь, я бы и спел с тобой. Тем более, что я смотрю за тобой в Фейсбуке, у тебя всегда есть что поесть. Вот. Ты любишь готовить и просто ты такой, ну я не знаю, ну, конечно, может быть, есть другие кулинарные блогеры, но я других просто не вижу. До речі, принагідно запрошую. Я скоро буду робити музично-кулішеву шашличну суботу. Ага. Це, до речі, буде дуже класна тусовка, де зберуться всі свої. Це зараз в наш час це дуже цінно, коли офлайн ми можемо зустрітися. Не говори ні время, ні місто. Ми не будемо. Ні. Час і місце я не можу цього сказати, тому що це буде така приватна вечірка, закрита, тільки для своїх. Коли людина, прийшовши, вона робить свій благодійний внесок, вона отримує дуже добрий куліш, вона отримує дуже добрий шашлик, вона отримує порцію медівки з перцем, вона отримує просто класний концерт. Люди можуть бути голодними, смотря на нашу програму. Но я все... На жаль. Да, смотри. Ти все зрозумів, я тобі всі явки, паролі скину. Я, кстати, я всегда тоже веду просветительскую работу касательно вот Украины, украинцев, крымских татар. Знаешь, что слово «шашлык», оно не используется нигде больше. То есть везде называется кебаб. А шашлык – это чисто крымское слово, которое пошло вот на пространство соседних народов, вот так, через Украину и дальше. Шаш – это шашка, это шомпол. А шашлык – это шомпольное. Как дост – это друг, а дослуг – это дружба. Так шаш – это шомпол, а шашлык – это шомпольное. Все. Это то, что ну, на сабле, ну, на шомполе приготовлено. Вот класс. так вот. Да, так что теперь знай. Вот. Як тепер з цим жити? Не знаю, может, песню про шашлык написать. Вот. Не, на самом деле у нас только все, что нас объединяет, мы просто иногда не знаем об этом. Вот, например, это вот то, что у меня тут налито, это хаве, она же кава, да? Да? Вот, а чашечка кофейная – это фiliджан, она же филижанка. Філіжанка. Да, а готовится все это в джезве, она же джезва. Ну так. Клас.
Да, есть, конечно, выговор небольшой к тебе, претензия серьезная. Почему ты ни разу еще не спел, Готовий слухати. не спел с крымской татаркой или с крымским татарином, ни одной песни совместно не записал? Как многие, кстати, музыканты уже сделали. Почти все твои коллеги, кстати говоря, сделали. Бачиш, багато зробили. І я десь навіть думав про це. Я дивився на Козак Систем. Мгм. У них є пісня «Битим склом». Класс просто. Шикарна Там Эльвира пісня. Сарахалил так поет чудесно. просто. Неймовірна пісня, неймовірно І пісня. заспівана. Можливо, є речі, до яких я поки не готовий. Мгм. Є речі, до яких треба дозріти внутрішньо, щоб заспівати. Да, но тут как бы насиловать музу нельзя. Про серйозні речі треба співати Я свідомо. тебе книжку подарю про крымский народ, чтобы ты еще больше погрузился. Сейчас книжки выпускаются в Украине, достаточно хорошие. Это не те вот, знаешь, про всякие там враги наших татар и так далее. Нормальные книжки, которые показывают, что на самом деле вот эту нашу вражду это придумали русские для того, чтобы руководить здесь, править и оккупировать. И нам надо как можно сильнее, конечно, возвращаться друг к другу. По-моєму, вся хрінь, яка на такому от горизонтальному соціальному рівні відбувається негативно, вона придумана русскими. Да. Если начнешь задуматься, да, все там. Все прийшло звідти. Что умеет, то умеет. Переписывать историю, ссорить народы. Вот это у них получается хорошо. Скажи мне, пожалуйста, вот, собственно, хотя ты и говоришь, что вы пели патриотические песни до войны, все-таки война тебе, наверное, ты все равно войны не ожидал. Или ожидал. Нет. И как бы ожидал, не ожидал, что она для тебя изменила, что в тебе изменила, в твоих друзьях. Это был какой-то перелом? Или вот как? Перелом відбувся, коли я приїхав після лікування. Я на Майдані отримав поранення. Я лікувався і в Україні, і в Польщі. І після лікування я попробував повернутися до тієї роботи, якою я займався до Майдану. І перше питання, яке я почув, коли прийшов на роботу, реально перше питання: Свят, нафіга воно тобі треба було? Це було питання від людини, якій я, в принципі, довіряв, яку я вважав другом, яку я вважав там, адекватною людиною. Идти биться на Майдан, ты имеешь? Так. Тобто я поїхав на Майдан, отримав поранення, я на кілька тижнів випав з життя. Я маю тепер, дотепер мене оце, власне, наслідки поранення, вони ще доганяють мене. Коли я то питання почув, я подивився довкола. Оце реально той момент, коли ти дивишся довкола, і ти розумієш, що тебе може поєднувати з цими людьми. Могло объединять раньше. Могло, да, так. Що тебе могло об'єднувати з цими людьми, які от сидять, які кожен займається своєю справою, жоден з них на Майдан не поїхав. Кожному з них свої інтереси є важливіші від суспільних якихось національних інтересів. Що мене могло з ними поєднувати? І, власне, в той самий день я написав заяву на звільнення, сказав: чуваки, я більше з вами працювати не буду. Причому в мене була хороша робота, я достатньо багато заробляв, як на той час. В мене був хороший колектив, я був на керівній посаді. Мене довго генеральний шеф відмовляв. Сказав: візьми відпустку, подумай, відпочинь. Там через місяць-два вертайся на роботу, відпочинь. Причому відпустку пропонували оплачувану. Я сказав: ні, чуваки, я більше з вами працювати не буду. Я не можу працювати в одному колективі з людьми, якщо в мене з цими людьми є різні ідеологічні погляди. Це важливо насправді. І тоді відбувся оцей от перелом. І тоді я зрозумів, що моя мотивація, з якою я йшов на Майдан, вона є актуальною і вона стає на перше місце. Моя мотивація була дуже проста. Я хочу бути корисний для своєї країни. От як би то банально не звучало, я хочу бути корисний для своєї країни.
Я хочу робити корисні речі. Не тільки для себе, а для суспільства, для соціуму, Знаешь, для країни. это вот в нашем быту это звучит типа высокопарно. Но вы вспомните, давайте даже не про себя. Давайте вспомним Америку. Вот эти годы, когда Америка воевала с империей, с британской, и тысячи людей, десятки тысяч людей, свободных американцев, шли воевать, жертвовать собой. Они теряли имущество, теряли... И надежда такая, знаешь, никто не был уверен, что они победят британскую корону. Никто. Были моменты абсолютного отчаяния, когда Джордж Вашингтон вообще не знал, что делать. У него армия разута, раздета, и нечем стрелять. А британцы все новый и новый десант высаживают и так далее, и так далее. И почему-то сейчас никто, глядя на нынешнюю Америку, не скажет, что они делали это зря, там, или какие-то странные люди. Мне кажется, что то, что сейчас делается для Украины, это, ну, в общем, люди историю делают. И ты в том числе. Стосовно творення історії, десь така думка була, що а раптом ми творимо нову історію Это так и України. есть. А в чем тут А, сомнений? Але я керувався більш такими мотивами. От я хочу, якщо зараз твориться історія, я хочу бути корисний. Якщо зараз не твориться історія, якщо зараз відбуваються якісь рядові речі, я все одно я хочу бути корисний. Я не хочу бути просто спостерігачем, я хочу бути учасником. Бути спостерігачем мені не цікаво. Мені просто не цікаво. Иногда, я тебя мотивацию понял. Смотри, мы порой, вот вроде люди взрослые, там, но порой не понимаем таких вещей вблизи, не видим. Вот у нас Майдан, да, там, то, что там было, ну, все там было, и в том числе и страшное, и героическое, и ужасное, и кровавое, и так далее. Но если в целом брать то, что тогда произошло, вот на мой взгляд, даже если мы возьмем всю историю Киева, вот этого города, я не буду Украину всю брать, слишком много, тут это самое главное событие во всей истории Киева, потому что оно переломное абсолютно. Ни одно, наверное, событие так не меняло мир, как Майдан, как Майдан 13-14 годов. Когда-то это оценят просто и поймут, что это история Европы изменилась, это история мира изменилась. Может быть, этот город и был построен когда-то там для того, чтобы здесь зимой 13-14 года произошла такая революция. Кто его знает? Стосовно зміни в людях, це як мінімум відбулося те, що люди побачили і зрозуміли, що вони можуть впливати на хід історії. Вот. Люди безпосередньо зі своїми горизонтальними зв'язками соціальними, вони можуть впливати на хід історії, і це найважливіше. Люди раніше незнайомі, з різних міст. Так, з різних регіонів. Ми говорили про різні України. Угу. Да, Там і там ти все побачив. Про західну, про східну, північну, південну, центральну. Ми про різні України говорили. І оці всі України, вони зібралися воєдино. Де на одній барикаді Гуцул з Верховини і Шахтар з Єнакієво, вони стояли поруч, пліч-опліч. Де і волиняки, і... Да, я помню, там географию можно было изучать, причем до сел, до районов. Там і буквально. Кримські татари. Всі були на Майдані. Там була зібрана реально вся Україна. І це був якраз той момент такого духовного єднання. І не тільки на Майдані, а взагалі по всій Україні. Коли люди відкинули на другий план власні інтереси, а взяли за основу національні інтереси. Оце, в принципі, отой стан, який я, мабуть, дуже поважаю і люблю. Коли от загальнонаціональне благо стоїть над особистим. Коли ми будуємо не так для себе, як для своїх дітей. А будуючи для своїх дітей, ми отримуємо те саме благо. Ми отримуємо насамперед задоволення від того, що ми зробили щось хороше, ми зробили щось добре, ми зробили якісно, ми зробили для своїх дітей, і ми самі від цього отримуємо задоволення, ми цим теж користуємось. Оце був той момент, от Майдан, він якраз дуже добре показав от здатність українців до об'єднання, коли ми можемо відкинути особисті інтереси і взяти на озброєння, на перший план для себе, взяти загальнонаціональний. Иногда нам кажется, ну, все-таки же нельзя все время жить вот в напряжении, да? Иногда нам кажется, что единство разрушено, что там все пропало, некоторые говорят, кругом предательство,
что... А я так говорю, что, слушайте, ну, если что-то случится такое непоправимое, независящее, как война, как там, допустим, не знаю, внутреннее что-то такое, что просто то все выйдут, и даже не думайте, и все, кто был и кто не был, возьмут в руки оружие, что нужно, потому что пойдут защищать. Да вот у тебя какое ощущение? Не разъединили нас за эти годы? Потому что некоторые даже, вот я наблюдаю, ты же сам волонтер, знаешь, и среди волонтеров какие-то сварки, друг друга обзывают как-то. И не дай бог, даже ветераны, честно говоря, тоже такое встречается. Да иногда думаешь, блин, у вас тут, вот у нас тут враг, и вы тут между собой, ну зачем это все? Це все є тимчасове. Мгм. Це все тимчасове, це все емоційне. Воно не має такого твердого постійного підґрунтя. Це є наслідок громадських маніпуляцій, це є наслідок інформаційної війни. Я переконаний, що при реальній загрозі, яка може бути, ці всі маніпуляції вони будуть відкинуті. І, власне, отой дух єднання, він все-таки візьме верх. Тому що з ветеранів, скажімо, хто яку би владу не підтримував, чи попередню, чи теперішню владу, я з багатьма людьми спілкуюся, і навіть з тими, які теперішню владу підтримують, я знаю і відчуваю, що при потребі і одні, і другі візьмуть зброю і підуть захищати. І я як волонтер, я буду допомагати і одним, і другим. Вони вчора буквально вони рубалися на тему влади. Завтра вони будуть стояти у одному окопі чи в бліндажі одному. І я буду допомагати як волонтер і одному, і другому. Незалежно від їхніх політичних вподобань, незалежно від моїх політичних вподобань, тому що буде йти мова про загальну справу, про спільну справу. Оце є важливо. Ну, то есть ты за эти годы веру в единство украинцев не потерял? Ні. Я розумію, що є різні погляди, це нормально. Я розумію, що серед однодумців навіть можуть бути якісь розногласія. Можуть бути. Але це є все мізерне. Воно все мізерне, воно маленьке. Перед великою ідеєю вільної України оці всі політичні сварки навколо політичні, ці всі навколо ветеранські, навколо волонтерські сварки, це всі дуже мізерне. Тому весь мізер, як бруд, відпаде, коли дійсно стане потреба, стане необхідність, весь бруд відпаде і велика ідея візьме верх. Не можу не погодитись. Якщо це звучить якось дивно чи нереально, мені все одно хочеться в це вірити. Я в цьому плані є оптимістом. Тим більше мій оптимізм, він підкріплений спілкуванням з багатьма людьми, з різними людьми. Слушай, инстинкт самосохранения никто не отменял. Но мы же поймем, вот сколько бы ни болтали, но если придут русские, они особенно-то разбирать не будут. И никто не будет спрашивать, с какой ты фракции. Просто в землю закопают и все. Ми маємо чудовий приклад. Це, скажімо, офіцери, українські офіцери, які в Криму зрадили присязі. Вони є зрадниками. Вони присягли на вірність ворогу. Офіцери колись української армії. Мені здається, що ніхто з них не досяг кар'єрних висот. Мені здається, що ніхто з них не вибився, скажімо, в люди. Їх відправили когось на Дальній Схід. Да, служити. В Сирію відправили. Когось в Сибір, когось там в Ростов, когось ще кудись. Тобто зі зрадниками ніхто не рахується. І зрадником бути, по-моєму, це найгірше. Тому що і свої тебе зневажають і відкидають, і ворог, окупант, який прийшов, він буде прекрасно розуміти, що вчора ти зрадив своїх, Конечно, а завтра ти зрадиш його. Ми маємо чудовий приклад, ми маємо на що орієнтуватися. Тому я переконаний, що серед тих самих ветеранів більшість чудово розуміють і знають, що таке честь. Тому що люди воювали, люди
десь Ну, понятно, но о чем ты говоришь. Слушай, какая твоя личная мечта? Вот я даже так пафосно не буду спрашивать, но давай спрошу. Вот ты про детей говорил. Какой будет Украина с Крымом, с Донбассом у твоих детей? О какой Украине ты мечтаешь? Ну а что? Мы же ради чего-то живем, не только там заснуть и проснуться. Я особисто хочу, щоб мої діти тему війни, сучасної війни, яку ми ведемо, вивчали не наочно, а в шкільному курсі історії. Мгм. Я хочу перемоги. Я як громадянин, як волонтер, я хочу перемоги. Не просто миру, а перемоги. А тогда що для тебе перемога? Бо різні люди різні. Перемога це насамперед деокупація. Це вихід з території України всіх окупантів, незалежно чи це Військовий чи це цивільний? військовий русський кацап, чи це звичайний цивільний, який взяв в руки зброю, став зрадником, колаборантом. Нахер. Деокупація, зачистка інформаційного простору. Хай це виглядає нелояльно, хай це виглядає якось недемократично, але зачистка інформаційного простору. У нас дуже багато біди від інформаційної війни конкретно. І я побоюся зараз озвучувати якісь подальші тези, бо воно може здати зовсім недемократично. Ну, тут ты, в принципе, да. Мы понимаем, о чем мы говорим. Да. Ну, слушай, какая может быть демократия, когда угрожает жизни нас и наших близких? О чем тут вообще речь? Заборона голосування. От людям, які проживали на окупованій території від початку і до перемоги. На певний час, ти на думаєш? певний час заборона в голосуванні. Можливо, варто взяти досвід країн Балтії, паспорт громадянина, паспорт не громадянина. Ну, це, принаймні, це може стосуватися тих, хто співпрацював з владою окупаційною. Так. Моя вільна Україна, вона є з Кримом, з деокупованим Кримом. Моя вільна Україна є з деокупованим Донбасом. Хтось каже, що від цих земель, ну, конкретно від Донбасу треба відмовитись. Да, ні, деякі кажуть, що від Криму треба відмовитись. Від Донбасу відмовлятися ми не будемо, і я особисто не буду. Як мінімум через те, що Донбас – то є Україна, то є наша земля, і то є наші люди. І як мінімум я знаю 5 людей, які живуть зараз в окупованому Донецьку і які чекають приходу української влади, які вірять в Україну. З ряду певних обставин, через ряд певних обставин вони не можуть виїхати звідти. До речі, я до знайомства з цими людьми я не вірив в тезу, що всім проукраїнським треба звідти виїхати. Тобто я знав, що кожен, хто хоче там жити при Україні, він повинен виїхати з окупованого Донецька, чи з Єнакієво, чи там з інших окупованих міст. Коли я познайомився з цими людьми, послухав їхні історії, я зрозумів, що я був неправий. Є різні життєві обставини, складні життєві обставини, які примушують людей приймати ту реальність, яка вона є. Тем более, знаешь, Свят, про Крым. Вот некоторые там люди тоже эмоционально говорили, надо всем оттуда уехать, всем крымским татарам уехать, всем, кто не согласен с оккупацией, уехать. Ну окей, они и так заселяют своими вот этими туристами, колонизаторами, да, и так заселяют нашу землю.
Вытесняют, ну, люди уезжают, когда совсем уже нечего делать, когда реально угроза жизни, там, свободе и так далее. Но если сейчас все вы крымские татары оттуда уехали, мы что, получается, мы им свой дом отдали? Так тоже же нельзя. Не може, однозначно. От тому, як мінімум, якщо говорити про Донбас, як мінімум, і за цих 5 людей треба за Донбас боротись. А про Крым? І ну, Крим це однозначно наша земля. За Крим треба боротись всіма доступними і недоступними методами. От, чи політичним шляхом, чи складуться обставини військовим шляхом, треба боротися. Треба бути готовим до всього. Звичайно, ну, ми маємо під боком 2 ненормальних сусідів, уже 2. Був один, вже... Я розумію. Так. Ми маємо 2 ненормальних сусідів, і треба бути внутрішньо готовим до будь-якого повороту. Ну, в мене, принаймні, тривожний рюкзак є зібраний, і, скажімо, бронежилет, каска стоять в певному місці, снаряга стоїть в певному місці, лише взяти зброю до рук і можна виконувати свій обов'язок. Треба бути готовим. Слушай, давай про творчество спрошу. Не про творческие планы, а просто вот про твою мечту. Вот когда бы ты считал, что твоя карьера как музыканта, не то, что даже карьера — это вульгарное слово, ну, скажем так, миссия как музыканта, так ты в своем роде миссионер все-таки. Да, у тебя миссия есть, не просто там деньги зарабатываешь. Да? Будет, вот ты скажешь, что она выполнена в творческом плане, что ты сделал такое, что все люди что-то там твое поют. Ну, я не знаю, как это может выглядеть у музыканта. Такая мечта. Творчість – це постійно розвиток. Тут немає якоїсь точки. То есть как у самураев, да, цели нет, есть путь, что ли? Це шлях. Це постійний шлях, це постійне вдосконалення. Якщо, ну, скажімо, одна місія переходить в іншу місію. Угу. Коли до війни ми співали про боротьбу, про героїв, про Україну, от в нас не було якоїсь такої конкретики. Пройшов 13-й рік, пройшов 14-й рік, і в нас почала вибудовуватись конкретика. Конкретні герої, конкретні історії, конкретні пісні, конкретні ситуації. І з цього народилася нова місія, новий шлях. Следующий етап ступені. Так. Да. Тобто ми зараз отримали реальних героїв, реальні справи, про які ми можемо співати. І для мене особисто, як для музиканта, війна, вона дала нове дихання в плані творчості. Вона дала нове дихання. Я знайшов себе. І я розумію, що цей етап, він рано чи пізно завершиться, і він плавно перейде в якусь іншу форму. Тобто тут не буде якогось чіткого завершення, жирної крапки, і все, моя місія виконана. Ні, воно все буде перетікати з одного стану в інший. Тому що ця енергія внутрішня, яка є, вона не може просто так зникнути. Ніщо нікуди не зникає і ніщо ні звідки не береться. Одне переходить в інше. Тому якоїсь конкретної точки, мабуть, немає. А я хочу фестиваль в Бахчисарае или в Симферополе, на который приедешь ты, приедет Козак Систем, приедет Бумбокс, приедет там Вакарчук и все остальные прочие. Да, вот я этого хочу, честно. Можна взагалі замахнутися на великий фестиваль на Красній площаді. От, Кстати, і пиво по 23 гривні. Вот. На Красній вот. А площаді. ти говориш, мечтати ти не хочеш. Вот тебе мечта. Це один з етапів прохідних. Це така хороша мрія, де можна буде на Червоній площі, вона буде не красна, вона буде червона, червоною від слідів окупантів, власне, московських окупантів, яких ми будемо гнати. І там можна буде купити львівського пива за 23 гривні, можна буде послухати доброї української музики, отримати 2 рабів. Хоча зараз якби тема про рабів, вона трохи вже застарівша. Тепер тема про волонтерів особистих пішла. Ти оцей бачив мем? Ні. Не бачив. Коли дружина якогось військовослужбовця запитує в мережі,
До кого мені звернутися, щоб мій чоловік отримав свого волонтера. І так як він в 2014 році був в АТО, а в нас двоє дітей, які би хоча б якусь допомогу могли отримати. До кого мені звернутися, щоб свого волонтера отримати? Такий смішний мем, він зараз по мережі гуляє. Ну, якби тема рабів, вона вже відходить на задній план. От, а приходить нова тема особистих волонтерів. Скажи, пожалуйста, а что насчет политики? Ты очень политизированный человек. Это видно. Є да? таке, є таке. Да, ты связан в основном с одной партией. Ну, понятно, даже называть мы не будем ее. Все понятно с тобой в этом плане. А предложат, ты пойдешь? Я думав про це. Ну, конечно, думал. Я про це думав. Я залишу за собою в конкретному випадку на сьогодні, я залишу за собою варіант 50 на 50. Как Зеленский прямо. Да я тоже не знаю, как народ там туда-сюда. Та хай він йде лісом, раді Бога. Поки я не відбудусь як музикант, у моєму розумінні відбутись як музикант – це досягти десь, скажімо, того рівня, коли в тебе є стабільні концерти, стабільна робота, коли в тебе є своя стабільна аудиторія, коли є ротації на радіо, коли є ротації на ТВ, коли є фестивалі. Власне, тоді, мабуть, я відбудусь як музикант. Для чоловіка це важливо бути зреалізованим. А для чоловіка, тим більше творчого, це вдвічі важливіше. Це надзвичайно сильний фактор бути зреалізованим у творчому плані. Тоді, можливо, музики мені стане мало, і я буду приймати рішення, чи йти в політику, чи не йти в політику. І другий момент, що корисного я зможу зробити як політик. Якщо просто йти, бо всі йдуть, ну це не для мене. Сорян. Якщо я зможу принести... Представляти точку зору патріотичної частини суспільства, відстоювати її колись і фізично це потрібно робити. Ми ж бачимо. Знову ж, я завжди орієнтуюсь на своє внутрішнє «я». Якщо я відчуваю, що я до даного кроку є готовий, я буду йти. Якщо я буду відчувати якісь сумніви, а я часто на початках будь-якої справи відчуваю сумніви, то я, мабуть, поки відкладу пропозицію, тому що це насправді є важливо. Я не кажу, що політика – це брудна справа, і типу це не моє діло бруднити руки об політику. От ми маємо типу, там, музикантів, політиків, типу... Ну, то есть ты не чистоплюй, ты не будешь вот так вот Ні. Теза, що політика – це брудна справа, це той самий результат інформаційної війни. От. Коли ми говоримо про громадянське суспільство, то в громадянському суспільстві здорової людини такої тези не існує. Політика – це брудна справа. Політика – це справа всіх. Якщо ти не цікавишся політикою, то політика все одно цікавиться тобою. І якщо ти не розвиваєшся в плані там, політичної освіти, в плані якоїсь політичної грамотності, то політика буде тебе юзати. Прийде і научить тебе грамоті, да. Вона буде тебе використовувати, вона буде тебе в своїх інтересах тягати, як їй буде потрібно, як їй буде цікаво. Я буду керуватися кількома тезами. Власне, перша теза, чи я до цього готовий? Друга теза, чи я відбувся як музикант. Третя теза, чи можу я принести користь. Чи я маю команду, з якою йти. Чи я маю на кого опертися. Бути одним хорошим хлопцем серед зборища ідіотів – це типу по-геройськи, класно, але... Не, політика – це командна гра, це однозначно. Да. Потрібно, якщо я буду розуміти, що в оцих всіх запитаннях я маю відповідь «так», і я маю на кого опертися, я маю команду, тоді чом би і ні. Я благодарю моего сегодняшнего гостя Святослава Бойко
фронтмена группы «Широкий лан». Слушайте музыку, это очень полезно. Вот тем более музыку такую, от которой идет завод такой нормальный. В хорошем смысле этого слова. Вот. И я благодарю всех, кто смотрит АТР и помогает нам подписками на Патреоне и любым другим способом. Смотрите АТР и дальше. Мы работаем для вас, и мы никогда вас не предадим. До новых встреч в эфире. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Дерендір денізін, суында қайық. Не güzel адасың, мақтауға лайық. Юксектір дағларын, серіндір аван. Білмейім, не вақыт, бақылыр даван. Саварма туманым, башында чатырдақ. Көрерма окунны, менің башым сақ. Конец 80-х годов 20-го столетия. Переломный этап в истории крымско-татарского народа. Именно тогда решалось, вернется ли репрессированный народ на родину в Крым или навсегда останется жить на чужбине. Московские акции крымских татар 1987 года сделали крымско-татарскую проблему известной во всем мире. Началась перестройка, гласность, когда можно было уже читать и читать. Вот тогда, в общем-то, мой путь начался тогда, так, и в силу, значит, ну вот я вам обрисовал, да, когда ты видишь карту, да, да, ну, а потом задаешься себе вопросом, крымско-татарская, да, там 90%. Да, и я, например, уже в качестве экономического эксперта уже в 90-е годы, занимаясь ну, проблемами развития туризма, ну, в частности по Ялте, так, вот, и узнал, например, ну как щелкнуло что-то, наконец сложилась картинка, и я понял, что чеховская Ялта и Ялта царская, да, там, это крымско-татарский город, да? То есть Чехов, Собинов, там все великие деятели русской культуры, ну их там они все там перебывали, ну, да? Да. Вот, это была крымско-татарская среда. Ставится вопрос о том, что вот сейчас планируется, в планируемом порядке возвращение крымских татар. И, как сейчас помню, тогда позвонил первый секретарь обкома мне и говорит, а ты сделай замер настроений студентов университета. Как они относятся к тому, что возможно возвращение крымских татар? Это где-то был 87-й год.
Мы сделали соцопрос студенческой аудитории, и объективный, я не знал, какой будет результат, никто не знал. Делали он закрытый, не для публикации, поэтому нужен был для правды, для всего. Большое количество, несколько тысяч было опрошено, потом шли подсчеты до позднего вечера, и в итоге они показали, что 93-94% студентов были за то, чтобы крымские татары вернулись, они имеют право, это их родная земля и так далее. Я помню, докладываю тогда первому секретарю, вот, это был Гуренко, и он говорит, да ладно, что, такие что ли результаты? Ну да, такие. Вы там не подтасовывали ничего? Да нет, говорю, вот они все, не то, что там в большинстве, они в подавляющем большинстве Хотя за. это только 87-й год, Но вот- многое неизвестно. Но вы знаете, вот это была молодежь, та, которая уже советские стереотипы отвергала гораздо больше, чем мы к этому были уже готовы. И в этом смысле они говорили, любой человек имеет право жить на своей земле. Ну и что там, татарин, не татарин, там, где, что мы клеймо будем ставить? Ну и вы знаете еще, как историк, уже пошло ведь много публикаций тогда. Да, Они уже да, конечно. читали все эти новые газеты, новые журналы, слушали этих журналистов новых и радио. очень влияло Да, на это мысль, пошло конечно. очищение мозгов и все остальное. Однако власти продолжали противиться возвращению репрессированного народа на историческую родину. Зимой 1988 года ситуация с пропиской в Крыму для крымских татар оставалась крайне тяжелой. Руководство Советской Украины во главе с Щербицким по-прежнему занимало жесткую позицию в отношении возвращения крымских татар на историческую родину в Крым. Лишь один из множества примеров зафиксирован в правозащитном бюллетене «Вести из СССР». В начале января 1988-го крымский татарин Казым Халилов купил дом в Мичуринске Белогорского района Крымской области и 9 января 1988-го въехал в него. Однако в прописке ему было отказано, и руководство колхоза, на территории которого он поселился, предложило ему покинуть Крым. 16 января дом Халилова был снесен бульдозером. Имущество его было погружено на машину и вывезено в неизвестном направлении. На следующий день Халилов был выселен из Крыма. Прокурор Белогорского района и зампредседателя райисполкома Овчинников одобрили действия властей в отношении Халилова. 24 января 1988 в Белогорске состоялась демонстрация 2000 крымских татар, собравшихся со всех концов Крыма. Демонстранты требовали наказания виновных в издевательствах над Халиловым, несли лозунги с требованием равноправия народов и автономии для крымских татар. Милиция не вмешивалась. Когда колонна демонстрантов подошла к зданию райкома КПСС, к ним вышел секретарь райкома Колесниченко, который пообещал, что справедливость в отношении Халилова будет восстановлена и впредь подобное не повторится. Ранее, 21 января 1988 суд принял к рассмотрению иск Халилова к руководству колхоза о возмещении нанесенного ему материального ущерба. Перед глазами всю жизнь будет дорога до школы, туда кидали камнями, назад. И мое счастье, что был еще мальчик Рустем, крымский татарин, мы с ним были в одном классе, вот он меня защищал. И вот так вот было практически все время. То есть кошмары, ужасы, естественно, никто ни на какую работу не брал. Как мог, ты должен был выживать. В этот момент уже переезжает Даишка, тоже с Новой Каховки, и найти дом это было вообще тоже очень сложно, чтобы кто-то продал, но таки в другом селе Мичурина Белогорского района удалось ему купить дом. Но, конечно же, никто этого не ожидал, и никто не хотел, чтобы крымские татары поселялись. Он был первый в этом селе. Пришел директор совхоза и сказал, что вы тут жить не будете. Крымские татары никогда не будут жить в Крыму. Поэтому дом был опечатан, вся мебель, все, что было в доме, вывезено на склад, вплоть даже до собаки. Собака была барбос, ее тоже вместе со всей мебелью, с продуктами было вывезено на склад. И в течение 3 дней дом сносили бульдозером. Дом был очень крепкий, они его сразу не могли. То есть 3 дня шло вот этот снос этого дома. В это время Казим Даишка фотографировал. Он фотографировал, он до этого много раз ездил в Москву, и за ним гонялись милиционеры, правоохранительные органы. Он чудом сбежал в лес,
выкинул в кусты, понимал, что его сейчас арестуют, выкинул в кусты фотоаппарат, и таки его увезли. 25 января в Белогорске началась голодовка крымского татарина Шамиля Военного в знак протеста против выселения из Крыма Халилова. И ситуация сдвинулась только потом, когда уже ничего не помогло. Даишка принимает решение держать голодовку. Сухую голодовку. Это все проходит в доме ветерана национального движения Ришата Османова. Очень хорошо помню этот дом Новокленова. Ришат ага рахметляда, без рук, но всячески поддерживающий. Сейчас даже вот такая параллель выстроилась, несмотря на всю тяжесть, он рисовал, вот у меня сейчас в голове снова этот дом его, да, вот кружка висит в коридоре, и его рисунки. Каждый день приходили врачи, измеряли давление, состояние смотрели, и когда уже был совершенно истощен, они принимают вечером такое решение, что он просто погибнет. И в ту ночь сельский совет этого Белогорского района принимает решение вместо этого снесенного дома дать ему земельный участок, чтобы он мог построиться. 15 февраля 1988 года 12 крымских татар села Вишенное Белогорского района Крымской области объявили голодовку, которую намеревались проводить вплоть до решения вопроса об их прописке в Крыму и оформлении купчих на дома. 20 февраля они прекратили голодовку после того, как колхозный сход проголосовал за их прием в колхоз, что гарантировало им прописку. Согласно данным Крымского обкома, по состоянию на 10 марта 1988 года в области проживало 14 188 крымских татар. При этом, если за 6 месяцев второго полугодия 1987 года было прописано 1331 человек, то за 2 месяца 1988 1133 человека. Сопоставление этих цифр показывает, что под натиском возвращающихся крымских татар власти были вынуждены пойти на некоторые послабления. Было также принято решение о проведении организованного набора квалифицированных рабочих и специалистов народного хозяйства из числа крымских татар для работы в колхозах и совхозах степной части области. В 1988 году предполагалось принять по оргнабору до 300 семей. Для организации этой работы в Узбекистан выезжал первый заместитель председателя Крымского облсполкома Федуличев. Как и в конце 60-х, начале 70-х годов, оргнабор проводился органами Госкомтруда и распространялся на наиболее достойных, хорошо зарекомендовавших себя в труде и общественной жизни крымских татар по рекомендации трудовых коллективов областных республиканских рабочих комиссий. Эти осторожные шаги власти стали результатом активности национального движения. Güzel yalın aynalı
Bu dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun. Ecel buke belimizi, söylemeye dilimizi. Hastayken alımızı soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gülmek biçile, bizi bir asan veçile, yuvanlara selam olsun. Silah verele kazdığımıza, gider olduk dostumuza. Namaz için üstümüze duranlara selam olsun. Derviş Yunus söyler sözü, yaş dolmuştur iki kozu. Bilmeyen ne bilsin bizi, bilenlere selam olsun. В январе-апреле 1988 года массовые демонстрации крымских татар продолжались. Они прошли в Абинске Краснодарского края, Ташкенте, Бекабаде, Самарканде, Алмазаре, Янгиюле, поселке Кибрай, Алмалык, Узбекская ССР, в Симферополе, в Новороссийске. Требования демонстрантов оставались неизменными. Возвращение крымских татар на родину, восстановление автономии, освобождение политзаключенных крымских татар. Представители власти всячески пытались противодействовать таким мероприятиям. Правда, остановить выступления крымских татар было уже практически невозможно. Крымские татары же требовали от власти решения вопроса. Вот она-то и должна была, не люди там внизу, просто живущие обыкновенной жизнью. И я, когда со своими коллегами на эту тему разговаривал, вот ее, кстати, не всегда поднимают, я думаю, что напрасно. Я говорю, вы знаете, они и опять при возвращении заплатили самую дорогую цену за то, чтобы вернуться. Не у нас, этнических, так скажем, русских, не у этнических украинцев, славян, нет такого количества